Росіяни не полишають спроб поточити Авдіївку. Ворог намагається просунутись з півдня і півночі Авдіївського виступу і перерізати єдину трасу, яка сполучає фронтове місто із тилом. На флангах йдуть запеклі бої, і місцями росіяни мають успіх. З південного флангу Авдіївського виступу репортаж Станіслава Кухарчука. Василь уважно слідкує за небом та дорогою, що веде до позицій. Один із батальйонів 53-ї бригади, в якому він служить, обороняє південний фланг так званого Авдіївського виступу в селі Первомайське. Вже два місяці росіяни безперервно штурмують населений пункт і всіляко намагаються обрізати тут логістику. Поїздка машиною – справжній ризик. Сьогодні сильно палять нас. Це по-перше, по-друге, ночі в півіці камікази не літають, а днем літають. Машину догнати по такій дорозі, він летить 60 км в час, то це для нього розплюнути. Лінію фронту Первомайське, точніше те, що залишилось від села, розділено навпіл. Важкі бої, по суті, точаться на руїнах. Всі вулиці прострілюються. Тому частину шляху до наших позицій доводиться долати пішки. Так безпечніше. Велике село і дачі знищені росіянами вщент. В Первомайське летить все – від мін до авіабомб. У негоду інтенсивність обстрілів та штурмів трохи спадає, але ненадовго. Руїни Первомайського і туман захищають від уламків та ворожого ока, але не від сирості та холоду. Єгор на газовому балоні кип'ятить воду. Привезені волонтерами окопні свічки та хімічні одноразові грілки командир кулеметного розрахунку припасає на ніч, коли холод і протяги пробивають до кісток. Вдень із побратимом він гріється суто чаєм та кавою. Дякую. От буржуйку сюди поставити. Дим видно буде. Якщо будь-яка птичка, яка це прилетить, увидить, потім може просто бути весело. Забути про холод розрахунок змушує команда до бою. Крупнокаліберний американський Браунінг прикриває піхоту 53-ї бригади, який у сусідній посадці значно важче. Бригада це праворуч 50 і випуск 20 шпичок. Плюс, прийняв. Гори крупнокаліберних гільз на підлозі свідчать про інтенсивність боїв на цьому напрямку. Вони не вщухають ще з жовтня. Ось так найрезультативніший протитанкіст 53-ї бригади нищив під Первомайським російську броню з американських джавелінів та української стугни. Ліквідованих за крайні два місяці цілий у Станіслава вже на зірку Героя України. Скільки на вашому рахунку техніки? 20 точно. 20 одиниць. Більше не можу сказати. Після 10 вже перестав рахувати. 20 – це точних його. За останній тиждень, так? Ще скажіть. Ні, ну, за останній. Ну, з жовтня, вже? Так. До цього якось не приходилося стикатися з такою кількістю техніки. Попри шалені втрати від своїх намірів відрізати Авдіївку від єдиного шляху сполучення, росіяни не відмовились, запевняє офіцер Максим. Штурми хоч і стали менш зухвалими та масованими, але це означає тільки одне – ворог накопичує сили для чергової атаки. Важко, тому що у них перевага, як завжди, в артилерії, в FPV. Я дуже шокований до сих пір і розчарований, що до сих пір у них перевага в FPV. Завдяки оцій перевазі в артилерії, в FPV, ворог, йому вдається робити оці всі плани. Йому не треба навіть така кількість особового складу, яка була у Бахмуті, коли вони місні штурми робили. Тому все тримається на героїзмі, на людях, які стоять. І хлопці стоять, попри біль, втому і втрати. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Білецький. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».